Відвідувачі одного із закладів у Збаражжі отруїлися, коли їли суші. Поліція розпочала кримінальне провадження. Працювали учні і вчителі. У Кременецькому професійному ліцеї облаштували укриття. Вареники з сиром з гречаного борошна хочуть внести до переліку національної нематеріальної культурної спадщини. В інфекційному відділенні Збаразької центральної лікарні немає вільних ліжкомість, каже директор лікарні Григорій Чепіль. Сьогодні станом на 15-ту годину в лікарні перебувають 32 людини, з них 12 дітей, розповів директор Григорій Чепіль. Перші хворі поступили в нас 13-го числа, в неділю близько 17-18 години. Також потім друга партія, це хворі поступали партіями по 5-6 чоловік. Друга партія була в районі 4-5 години ранку з неділі на понеділок, тоді госпіталізували ще 7 чоловік. У хворих ознаки харчового отруєння, вони їли суші, розповіла завідувачка інфекційного відділення лікарні Лариса Нєма. Поступали з симптомами гострої кишкової інфекції, яка характеризувалася підвищенням температури, наявністю проносів і наявністю блювання, від вираженої загальної слабкості, вираженим інтоксикаційним синдромом. Більшість пацієнтів у стані середньої важкості, каже Лариса Нєма. Приміщення кафе у Збаражжі зачинене, а телефон доставки не відповідає. Зараз абонент знаходиться поза зоною досяжності. На своїй інстаграм-сторінці заклад опублікував вибачення та інформацію про те, що кафе призупиняє роботу. Ми будемо здійснювати перевірки всіх постачальників товару, йдеться на сторінці. У поліції підтвердили, що люди, які звернулися до лікарів із симптомами харчового отруєння, відвідували один заклад. Працівники Держпродспоживслужби відібрали взірці власне цих продуктів, аби зробити експертизу відповідно і встановити, від чого саме наступило отруєння. За даним фактом, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 325 Кримінального кодексу України. Лілія Лобур, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. У гуртожитку Кременецького професійного ліцею облаштували протирадіаційне укриття. Відповідальна за це укриття Олена Попова розповіла, в приміщенні є санвузли і водопостачання. Укриття має два виходи. Дуже потужні, грубі, я маю на увазі, стіни десь до метра кожна. Є спеціальні витяжки, працюємо над цими спеціальними вкладками, фільтрами вугільними, щоб можна було при випадку, не дай Боже, радіаційної загрози ними скористатися. Саме приміщення поділено на зони. Це для того, щоб в процесі того, коли повітряна тривога, діти не погубилися, щоб вони швидко і чітко знайшли своє місце, свого майстра, свого викладача. Олена Попова каже, укриття облаштували працівники разом з учнями закладу після повномасштабного вторгнення російських військ. На це витратили 61 тисячу гривень. Це гроші освітнього закладу, розповідає жінка. Самі закупляли, самі возили, самі різали, самі робили. Жителі Кременця, з якими ми поспілкувалися, кажуть, під час сигналу повітряних тривог в укриття спускаються. Ідемо, все-таки спускаємося, тому що безпека – це важливіше і життя – це важливіше, ніж лишній раз перебути вдома. Тут у нас близько є укриття, на Щорса є в підвалах укриття бомбосховища. Так, завжди переховуємося під час тривоги. Трохи страшно, коли летять ракети, свист над головою і сидіти в кабінеті за столом. Тому сходимо і до закінчення повітряної тривоги знаходимося в укритті. Начальник відділу інженерно-технічних заходів пожежно-рятувальної служби області Станіслав Ганич розповів, в області є 469 протирадіаційних укриттів. 19% з них є, на жаль, непридатними. Проводяться роботи щодо відновлення їх діяльності, відновлення їх роботи. Проте, на жаль, зараз ми маємо такий відсоток. Проводяться щоквартальні перевірки стану захисних споруд. Це їхня доступність, їхня готовність до захисту населення від вражаючих факторів. Станіслав Ганич розповів, що повинно бути в протирадіаційному укритті. Щоб була вентиляція, однозначно вентиляція. Потрібно, щоб було водопостачання та каналізація, це обов'язково. Потрібно, щоб було заведено теплопостачання.
Потрібно, щоб був, якщо більше 50 осіб, потрібно, щоб був другий евакуаційний, другий вихід. Повинні бути джерела освітлення. Це генератори, незалежні джерела освітлення, які в разі вимкнення загальної мережі можна було завести той самий генератор, і люди могли перебувати там з освітленням. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Любов Беркута та Олена Доротюк готують вареники сиром із гречаного борошна. Будемо містити тісто, заправляти сир, до сиру, сир свіжий, домашній. Цю страву з Кременеччини працівники місцевого краєзнавчого музею хочуть внести до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України. Ми даємо залежно від сиру. Якщо сир такий тугіший, то даємо більше яєць. Якщо м'якший, то даємо на кілограм одне яйце, два. А якщо не можна його добре заправити, що він буде розсипатись, то можна і три дати яйця. За словами Олени Доротюк, тісто для цієї страви замішують тільки на гарячій воді. Додають 800 грамів гречаного та 200 грамів пшеничного борошна. Замішувати важко, бо можна таке тісто звичайне біле замісити і в машині, а це ні, то трошки важко. Але ж таке воно на це то воно одинакове, що те, що те таке еластичне м'яєнке. Господині кладуть в кожну вареницю столову ложку сирної начинки. Є так, що люди в сири трошки можна давати цукру. Є те, хто любить такі трошки солодші. Працівники Кременецького краєзнавчого музею вивчали історію страви, розповів директор місцевого краєзнавчого музею Андрій Левчук. Вона прослідковується ще до Першої світової війни по переказах, по наших дослідженнях, які в нас є в музеї, по інтерв'ю, по металах, хто де питалися старших літніх людей. Куди вони пам'ятають, що готували, ну, в основному це вже після війни. Ось, а хто навчив, прабабуся, бабуся, і так от вираховували, що це 10-20 роки минулого століття. Андрій Левчук каже, сьогодні готують вареники за рецептом його батька. Я ці гречані вареники пам'ятаю з свого дитинства. Я 73-го року народження. Ось, і в дитинстві десь, як родина збиралася, оці вареники дуже жваво сприймалися гостями, родиною, і завжди їх чекали. Ось, і завжди мій батько їх полюбляв замовляти десь мамі, бабусі. Представники обласної комісії із нематеріальної культурної спадщини скуштували вареники. Методистка Тернопільського обласного методичного центру народної творчості Вікторія Кривоніс каже, дегустація – це обов'язковий етап для подання в перелік нематеріальної спадщини області. Важливим для прийняття кожного елементу є спілкування з носіями цього елементу, вияснення того, які варіації були рецептури того елементу нематеріальної культурної спадщини, і також вияснення того, наскільки є давнім і автентичним той рецепт. Тобто, спілкуючись з носіями, які готували кременецькі гречані вареники, власне, кременчанами, ми хочемо вияснити, наскільки в давнину йде рецепт приготування цього і наскільки він зберігся до сьогоднішніх днів. Наразі комісія збирає свідчення людей про гречані вареники. Коли буде повністю зроблена облікова картка, це вже буде дійсно кінець, винесеться на комісію, оглянуть і, звичайно, я маю таку надію, що внесуть до переліку нематеріальної культурної спадщини обласної Тернопільської області. Директорка департаменту культури та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації Світлана Байталюк розповідає, коли страва потрапить в обласний перелік, будуть подавати її для внесення в національний перелік нематеріальної культурної спадщини. З обласного переліку воно подається в національний перелік, ну і відповідно тоді до ЮНЕСКО. За словами Світлани Байталюк, до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України з Тернопільщини входить обряд засівання з конем із села Вістря Коропецької громади та Пощійська вишивка. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина. На театральному майдані діти переселенців та військовослужбовців відкрили фотовиставку «Творимо, знайомимо, вчимось». Ці світлини вони робили під час подорожей Тернопільщиною. Поїздки для них організувала громадська організація «Жінки в Україні». Владислав Варфоломеєв рік тому приїхав із Луганської області в Тернопіль. Цю фотографію я зробив у скауті самого замку, коли ми вже йшли назад. І тоді було дуже тьмяне небо, і мені здалося, що воно буде гарно виглядати на фоні цього замку.
Діти відвідали замок у Скалаті, ботанічний сад у Кременці, дендропарк у Бережанах та храми Чортківщини. Марія Клименко розповідає, перед поїздками їм проводили майстер-класи з мобільної зйомки. Ця фотографія була зроблена в місті Кременець, в невеличкому ботанічному саду. Мені подобається поєднання світла та тіні на цій фотографії і кольорова гама. Так само нам підготували такий альбом, який поєднує декілька фотографій з кожної поїздки. Фотовиставка діятиме впродовж тижня з 15 до 22 серпня у бібліотеці музею «Літературне Тернопілля», розповіла організаторка Тетяна Долішна. В результаті цих поїздок і в результаті навчання мобільній фотозйомці діти створили свої унікальні роботи, які відображають враження їхні про це літо, про те, як вони бачать Тернопілля, про те, що вони побачили, з чим познайомилися під час поїздок. Фотовиставка «Творимо, знайомимося, вчимося», вона з'явилася в результаті задуму і виконання проекту, який був спрямований на адаптацію, інтеграцію дітей з числа ВПО в тернопільській громаді. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль. Свої авторські роботи я все ліплю вручну. Силіконові форми, молди, їх використовують в кондитери. Я їх навіть купувала у кондитерському магазині. І цей пластик я просто втискаю серединку. І виходить, ну, можна працювати довго. Це є в нас таке личко. Далі я тут вже голову заліплюю. Жителька Кременця Олена Локатир у 2018 році почала власноруч виготовляти інтер'єрні ляльки. Каже, протягом цього часу зробила приблизно 200. Моя перша лялька з'явилася на світ в подарунок моїй хрещеній мамі. Я просто захотіла зробити якийсь оригінальний подарунок, не якийсь там шоколадку чи букет квітів, а щось цікаве. Так як я шила, в мене було дуже багато тканин, і я залізла в інтернет, знайшла викрійку, намалювала її від руки, ті тканинки, які підходили мені по образу, сіла за там годину-півтора. Так як я вмію шити, це мені було швидко. І я зробила такий оригінальний подарунок. І ці емоції, коли я їй їх подарувала, бо я зрозуміла, що я хочу чим займатися. Обличчя ляльки Олена виготовляє із пластику, а одяг і волосся – з натуральних тканин і матеріалів. Одну малу ляльку Олена Локатир робить протягом дня. На більшу витрачає більше 3. Над цією лялькою то місяць часу я працювала. Придумана мною технологія виготовлення ляльки, а-ля мотанка чи хештег мотанка, я їх називаю. В основі мотанка, тобто сукня, все це не пришивається, це все примотується, тільки личко ліпне. Придумала я їх в той період блекаутів, якраз тільки повернулася з Польщі і часто немає світла, ти не можеш сісти пошити пластик запекти, бо пластик має 1.5 години, 2 запікатися, світло вимикають, ти спішиш в той час, хочеш щось їсти зробити. І народилися отакий образ цих, а творити хотілося, то ось таких лялечок. Олена каже, її ляльки є на виставках у різних містах України, а також в приватних колекціях. Тарас Бурок, Оксана Максимлюк, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина. Thank you.
Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.